Радий представити гостя в нашій студії, лідер громадського руху «Рідна країна» Микола Томенко. Пане Миколо, вечір добрий вам. Добрий вечір, перепрошую. Долучайтесь. Як ви оціните свіже рішення суду по справі екс-міністра доходів і зборів Олександра Клименка, якому повертають його майно? Вже говорять про те, що за цим може стояти якась політична тенденція поновлення еліти екс-президента Януковича нині в Україні. Я думаю, що тенденція тут сумна, яка перейшла з попередніх часів, це непрофесіоналізм, хабарництво і договорняки. Тобто, коли відкривалися справи по багатьох таких ключових стовпах, умовно кажучи, режиму Януковича, в даному випадку можна говорити, що це фінансово-податковий стовп. Давайте згадати велику кількість гелікоптерів, значить, обшуки у податківців. І всі прекрасно знали, що податкова фіскальна система була в часи Януковича була одна із самих корумпованих. Ну, наприклад, в Києві можете запитати очільники податкової, скільки купили донецькі нерухомості, майна там і так далі. Так. Всі це прекрасно знали, що це була держава в державі, де якби в тіні фактично все розподілялося. Значить, якщо не спромоглися це в попередній теперішній період довести, я розумію, що мова йде, що або домовилися, або, ну, я допускаю якийсь непрофесійний рівень, от я частково почув, колега говорив про там технічні моменти в розгляді справи, але мені здається, що за цю конкретну справу конкретні люди взяли гроші, тобто зрозуміло, що машина серйозна, це не тільки сильні адвокати, а і в правоохоронних структурах, і в судовій системі, ну, справи закриваються. Більше того, я вам скажу, що перше, а давайте повернемося в рік зразу після революції. Ви що думаєте, що це випадково посадовці дізнавалися інформацію, що вони будуть обшуку? Вони що випадково дізнавалися, що будуть відкриватися справи? Їх попереджали. Я зараз абсолютно переконаний, що і перший прокурор, і другий прокурор, і інші прокурори часів після революції так чи інакше домовлялися про тих чи інших посадових осіб. Ну, мені взагалі зараз легендарні речі розповідають, що у нас ті прокурори революції гідності їздили в Одесу до Ківало, і там їм дарували якісь нагороди золота і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто команда Януковича знаходила слабкі місця в конкретних людей, і я думаю, що йдеться не про умовно кажучи, генеральну лінію, що треба зараз повернутися Януковича з квітами. Тобто, йдеться, перш за все, я думаю, про корумпованість, і непрофесіоналізм тих людей, які займалися цією справою. Денисе, фіналізуючи, дамо вам ще висловитися, як вам видається, за вашим відчуттям, якщо, наприклад, вірити тим критикам влади, які говорять про те, що, ну, це в них вони абсолютно такі неперебірливі у кадровій політиці, що Зеленський хоче повернути кадри Януковича, він не чинить цьому супротиву, говорять і про Василя Горбаля, який може стати головою БЕБу, зараз широко розповсюджена тема, і ми її також обговорюємо. Говорять і про тих людей, кого ми перерахували в матеріалі, згадуємо. На вашу думку, якщо так піде, чи може це якось змінити політичний ландшафт України? Бо на цьому електоральному полі, достатньо вузькому, у там 18-20%, може повернути свій вплив ще одна політична сила, яка може десь від опозиційної платформи «За життя» відкусити, десь від інших рухів, які так чи інакше себе позиціонують на цьому полі. Як ви відчуваєте? Резюмірую, я би хотів сказати, не нужно данное событие с возвращением Клименко и его активов никаким образом привязывать к Зеленскому. Вообще, это две разных истории. Это событие начало расследоваться при Луценко, при Генеральной прокуратуре, которая была под его руководством, при Порошенко. Я более чем уверен, что кто-то из Генеральной прокуратуры или из Военной прокуратуры, и я больше скажу, я не думаю, что это был следователь прокуратуры, который вел это дело, взял серьезные деньги. Такие суммы не менее там, 1 000 000, 2 000 000, 5 000 000 долларов, не меньше, а то и больше. С таких ярких персонажей, как Клименко, то есть кто-то обогатился. В результате чего был допущен умышленно ряд процессуальных нарушений, которые в дальнейшем привели к тому, что пришлось закрыть дело по срокам. Скажу больше. Ряд из тех вертолетчиков, так назовем, налоговиков, которых тогда так громко привозили, нужно сейчас посмотреть, сколько было на всю эту процедуру затрачено денег на эти пиар-акции.
Люди, которые просидели в следственном изоляторе, такие как генерал Денисюк, начальник Харьковской области, налоговой, который точно так сейчас будет снято с него обвинение, а он, если не ошибаюсь, год просидел в одиночке в следственном изоляторе. Они должны давать иски против государства Украины, потому что их незаконно продержали под стражей. У них проводились обыска, у них конфисковали имущество. Это все из-за того, что кто-то из чиновников времен Луценко, а возможно и сам Луценко, взял колосальные деньги взятки у представителей Клименко. Все, почули, точка. Денис, это мое убеждение. Дякуємо, Денисе, за включення, дякуємо за коментарі. Денис Ярославський, правознавець, вмикався до нас наживо. Ну, то виходить, пане Миколо, це знову історія про те, як величезний запит суспільства, активної частини, яка вийшла на Майдан, знову був втрачений, профуканий і зраджений політичною елітою, яка прийшла до влади і отримала профіт від революції, яка відбулася в країні. Ну, то мова про Порошенка, Луценка і перших осіб. Певна кількість людей. Тут я загально з риторикою погоджуюсь. Пана Ярослава, ну, я прізвищем називав, тому що я не знаю. Значить, перше, було багато прокурорів, ну, щонайменше 4, напевно, так? Тоді, здається, пан Грицак був головним, ну, обличчям тих всіх слідчих дій. Він звозив, він керував тією спецоперацією. Тоді, коли СБУ робило, так. Якщо я не помиляюсь. Тому я теж думаю, що давайте зараз абстрагуємося від прізвищ, тому що багато прокурорів було, була Служба безпеки і так далі. Скажемо так, що правоохоронці часів Порошенка. Ну, я думаю, що і тепер значна кількість людей, бо треба було ж теж до кінця довести цю справу. Вона ж завершилася вже при новому політичному режимі, умовно кажучи. Да, якщо, умовно кажучи, гроші брали за те, що справу виведуть в той період, то треба було її супроводжувати фінансово і цей період. Вже 2 роки прийшло. Тому, напевне, справедливіше сказати так, що правоохоронці найвищого рівня часів Порошенка і часів Зеленського, отак буде коректніше сказати, значить, здають, зливають справи, резонансні справи часів Януковича. І в даному випадку, ну от він назвав там прізвище, ну є Головач прізвище, ну є такі класичні прізвища, яких в Києві от тусовці розуміють, що, як розповідали, значить, мішками приносили гроші з областей, ну мішками реально приносили гроші з областей, значить, і ви не спроможні довести при всій шоузації цього процесу, не спроможні довести те, що податкова система, податкова міліція, хто був задіяний, Міністерство фінансів сиділо фактично на грошових потоках, які йшли мимо української держави. Тому ніхто на це не повірив. Да, тому це сумна історія. Зараз важко сказати, ну, а теперішній прокуратурі я теж не довіряю. Якщо ви сказати, от теперішня, ми звернемося до теперішньої прокуратури, вона перевіряє, як попередня прокуратура. Вічна українська історія. Да. Тому, на жаль, ну, сталося так, як сталося, і Я взагалі, ну якби, коли ми кажемо про шоу часів Зеленського, правильно треба казати, що, на жаль, мало місце шоузація в діяльності правоохоронних органів і попереднього періоду Порошенка. Я зараз чекаю з результатів, там же ж проти Берії, ви знаєте, справу теж відкривали, і проти інших діячів і так далі. Коли я сміявся, ну сарказм сміявся, кажу, ви посадіть, я хочу подивитися ці вагони доларів, які ви з Янукович, які ви з Клименко, ви ж про це сказали, ви жодну справу не дивили до кінця, ви Берією займаєтеся. Тому, на жаль, оце шоу, яке було як хобі в багатьох державних діячів і правоохоронців часів Порошенка, зараз стало професією. Значить, ну, спричинили, що краще брати професійних шоуменів, навіщо ж брати шоуменів на громадські засади?